Семінар на тему взаємодії органів влади та засобів масової інформації щодо ефективного управління державними справами відбувся у Чернівцях сьогодні. Організаторами стали Чернівецький регіональний центр перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій спільно з Чернівецьким прес-клубом реформ. Бачення ситуації зі сторони влади окреслив директор Чернівецького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації Микола Ярмистий. Конституційно є три гілки влади: це законодавча, виконавча і суд. Але всі знають, що є ще четверта гілка влади – це засоби масової інформації. Очевидно, коли ми говоримо про співпрацю засобів масової інформації органів влади, в першу чергу повинно бути таке поняття як професіоналіст, який викликає довіру до людей. Обговорення такого важливого питання – децентралізації влади, але якщо в цьому приймають участь люди, які трошки далекі від цих питань, тоді виникає питання, а що це за співпраця і наскільки вона корисна. Непрофесійне тлумачення тих процесів, які відбуваються, зокрема, в органах влади, воно відкладається в свідомості людей, які зовсім далекі від цих питань, і формується неправильне уявлення від цього всього. Чудово знає, про що говорить голова Чернівецького прес-клубу реформ, виконуючи обов'язки голови Чернівецької організації Національної спілки журналістів України, доцент кафедри журналістики, заслужений журналіст України Тетяна Смолдарєва. Працювала вона, окрім ЗМІ, і в органах влади. Партнерство – це, мабуть, якийсь такий вищий рівень, коли вже зростеться преса з владою, але я думаю, що журналісти цього не допустять ніколи і будуть турбуватися про те, щоб ми виконували в суспільстві функції різні, притаманні нам. Для того, щоб просунути ідеї владні, рішення влади, є прес-служби, є цілий апарат, який займається піаром, тобто позитивною інтерпретацією рішень і дій влади. Є журналісти, які виконують іншу функцію і бачать свою роль і своє значення, і своє місце в суспільстві в іншому. Об'єктивно висвітлювати те, що ми отримуємо ту інформацію, ті події, які відбуваються, ті явища, ставлячи в основу факт. Друге, критично висвітлювати і інтерпретувати дії влади, виходячи з інтересів суспільства. На семінарі були присутні представники прес-служб обласної державної адміністрації, ради та різних буковинських ЗМІ. Лунали думки стосовно об'єктивного та глибшого використання закону про доступ до публічної інформації. Повстало цілком сучасне питання, як відокремити активіста від журналіста. Адже акаунти у соціальних мережах, блогові платформи дають можливість поширювати інформацію будь-якому громадянину, незалежно від його професійної освіти. Так чи інакше, що саме змінить цей семінар на професійному ринку журналістики, зможемо спостерігати надалі. Споживаючи продукт буковинських ЗМІ. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.